Перезадати тобі запитання? Це гарне питання, до речі. Ти знаєш свою місію, з якою ти в цьому світі знаходишся? Різкий прихід. Я дивлюсь на все, що відбувається з іншої точки зору, і мені здається, боже, вона ж скажена. Вона – це я про себе. Окрім цього запитання, про що я зараз думаю? Чи ти запитуєш себе, чому я про це думаю? Все дуже легко. Принаймні, ти робиш зусилля, аби нас зрозуміти. Я просто зараз так класно себе почуваю, що ти навіть не уявляєш. Не уявляю. Що найскладнішого у тому, щоб бути тобою? Так. Це складно. Я тут про щастя, про вже такий... Про що ми говорили? Вибач. Коли я завершив кар'єру там, і в мене не вийшло партнерство в бізнесі в січні, в лютому цього року, я прям був в поганому місці. Знаєш, як просто погане місце. Just bad spot, bad time. Я думаю, що мене може підтримати зараз? І створення інтерв'ю, подкасту було щось, що я хотів би, і реалізація чого могла б мене привести в кращий стан, в стан реалізації своїх бажань. От. У мене були якісь збереження, які я хотів на це витрачати. Я спробував один раз тестовий, другий раз тестовий. Думаю, ну, можна, але це виходило досить дорого на той момент. А я в січні, лютому, в лютому вже перестав заробляти. У мене був момент, що ми на збереження жили. Наташка заробила, окей, але ну, там, і вони комфортні, все супер, можна спокійно обирати, чим займатися. Але в мене внутрішня була така, знаєш, бляха, це тепер робота. Бо я маю там по 600 доларів за кожне інтерв'ю здавати. Типу, це робота. Мені не хочу, так? І потім знайшлися хлопці. Тут інші умови, але тут я в студію приїжджаю. І я з'ясував для себе, що мені аудіально це значно комфортніше. Наша картинка з тобою, картинка для Ютубу, а тут сенс якраз в тому, про що ми говоримо, про те, як ми думаємо, і це якість звуку, оце от персик. І мені хотілося, і воно почало реалізовуватися. І день народження був 2 тижні тому, я розмірковував про це. О, я тебе вітаю. Дякую. Вибач, будь ласка, я не знала, вітаю. Дякую. Нехай все, всі твої починання і все від чого ти дійсно кайфуєш, щоб воно тобі реально приносило гроші. І це просто, знаєш, тобі не доведеться працювати жодного дня. Це дуже важливо. В мене просто так вийшло, якщо чесно. І я розумію, наскільки, ну, кожному, хто щось починає, я одразу кажу, що найголовніше – це любити те, що ви зараз починаєте. От подумайте, на початку подумайте, якщо ви дійсно від цього отримаєте задоволення, тоді робіть. Воно у вас і вийде, і ви будете і отримувати задоволення, і гроші. А ти так відразу знала, що те, чим ти займаєшся, це те, що ти любиш? Ні, я знала, що... Коротше, якби 5 років назад ти мене спитав, там, як я бачу розвиток свого бізнесу, я б засміялась і сказала, чого бізнесу? Де ти там бачиш бізнес? Ну, тому що я взагалі не про це. Але зараз все зовсім інакше. Зараз так. А яка з тобою кардинальна зміна відбулася, що зараз ти до цього ставишся інакше? Коли з'являється велика команда, і коли на тебе працюють люди, ти відчуваєш офігезну відповідальність. Просто коли почався карантин, коли почався криза, звичайно, що всі бізнеси тоді просто стали, і ми просто сіли. І для мене це було найбільше усвідомлення того, що я відповідальна за інших, не лише за себе. За себе то зрозуміло, я можу піти, не знаю, зробити там щось. Ну, я ніколи, знаєш, там не залишусь без їжі. А от ще майже 50 людей, які приходять до мене, дивляться і питають, так що будемо робити? От тут вже складно. І я розумію, що там працюють чоловіки, у яких є сім'ї, які якби найголовніші, як то кажуть, годувальники в родині. І це прям таку трохи навіть депресію мене спочатку завело.
Бо я зрозуміла, що ага, це вже не іграшки, що це не просто так, хочу тут, хочу там, хочу сьогодні. А так було? Хочу тут, хочу там? Я дуже люблю ризикувати, так. Я дозволяла собі з точки зору бізнесу інколи таке, що фінансовий директор просто казав, що ти робиш? Ну, ти хочеш все якби зруйнувати, ти скажи. Ну, тобто я могла щось там собі видумати і вкласти всі зароблені гроші там кудись. Але ризик, виходить, платив тобі успіхом. Так. А тут момент, коли карантин був, то ти відчула, що це не гра, як ти так кажеш. Так. А що це було? Якщо це не гра, то тоді це що? Це гарне питання, до речі. Це ніколи не було грою для мене. Це була, перш за все, улюблена справа мого життя. Бо це дійсно я отримую просто від цього насолоду і по сьогодні. Хоча сьогодні робити те, що я роблю, набагато складніше, ніж 5 років тому, тому що зараз це має абсолютно інший масштаб. І для мене просто це стало більш свідомим. Якщо раніше мені здавалося, що які проблеми взагалі, що може статись, я спокійно собі набираю оберти, я знаю, там, наскільки я примножуюсь там, кожен квартал, кожен рік. І я ніколи не задумувалася, що це все може зупинитись і не працювати, наприклад. І завтра може статись так, що не буде взагалі ніяких продажів. Я знаю, що треба робити для розвитку бізнесу, такого плану бізнесу, що стосується фешн-індустрії. Я знаю, як це треба робити. І тому, коли, звичайно, сталося те, що сталося, це наклало таку трохи відповідальність на мої плечі. А яка ціна відповідальності? Ціна відповідальності? Я керуюсь, в принципі, я в житті керуюсь принципом відноситись до людей так, як би ти хотів, щоб вони відносились до тебе. Я не з тих людей, які завтра можуть всіх звільнити і сказати: все, вибачайте, давайте ми завершимо цю справу. І мене не цікавить, в принципі, там, що ви будете робити завтра. Абсолютно ні. Я з тих людей, які все ж таки, якщо я працюю з командою, якщо це люди, мої люди, люди з моєї команди, це для мене як моя друга родина. І тому, звичайно, я хвилююсь, там, як в них справи, що вони будуть робити завтра, як взагалі, які наші відносини, як ми все це влаштовуємо. Тому для мене це трохи було більше... Ну, якщо дивитись на це з точки зору бізнесу, це не має бути так. І це кожен бізнесмен великого, дійсно великого бізнесу так скаже. Тому що інколи люди приймають такі рішення, що треба звільняти і тисячі, і там, сотні тисяч людей. Для мене це надзвичайно складно. Для мене надзвичайно складно навіть розставатись там з одним чи двома членами команди. І навіть інколи здається, що я, можливо, там не хвилююся або нічого не відчуваю. Насправді я хвилююсь, відчуваю, і я багато про це думаю. І потім завжди там запитуюсь у спільних знайомих, як справи, чи все окей, там хтось знайшов роботу, не знайшов. Тому це 100% не гра, це 100% життя, і це 100% для мене особисто більше, ніж просто бізнес і робота. А як ти хочеш зберігати, які взагалі можливості є зберігати ось це ставлення до того, що це не просто твоя робота, а це і задоволення, і хобі, і те, що приносить гроші. Розкладу на два запитання. Чи в ці 5 років, взагалі не хотів про роботу говорити, але це контекст класний. В ці 5 років, скільки Guzema Jewelry, правильно? Так. Чи були в тебе бажання не продовжувати в тому ракурсі, в якому ти розпочинала, що це щось, що ти будеш любити, що це щось, що приносить гроші, і ти від цього кайфуєш, і це взагалі не робота, а це просто таке класне хобі. Чи було в тебе бажання так не думати? І чи ти так не думала в ці 5 років? Звичайно. Звичайно. Зараз, знаючи, що ти так не думала в якісь моменти в ці 5 років, в тебе попереду ще велике життя, довге життя, і довге життя, і твого бізнесу в тому числі. Ти знаєш, що ти будеш теж так думати, правда? Угу. А що тобі допомогло, навіть так думаючи, от в ці 5 років, залишитися з собою, і що тобі допоможе і надалі приймати рішення залишатися зі своїм виборомцем? Я почала прислухатись до себе. Це перше, що мені допомогло.
Тому що перший раз, коли там сталася якась криза, чи я вигоріла, ну, це час від часу з усіма трапляється, особливо з тими людьми, хто багато працює і хто віддається на всі 100. Інколи ти просто не помічаєш ось той перехід, коли треба було зупинитись трошки або відпочити, або трошки взяти інший вектор, або щось змінити для того, щоб не бути там, наприклад, настільки навантаженим чи ще щось. І це в мене буває після народження дитини, я інколи втрачаю думку. Супер, у нас є час і можливість подумати. Ти тепер зараз розумієш, скажеш, я ж перша дівчина на інтерв'ю. Так, ти от, і... перша гостя. Я сподіваюся, що не остання після мене. Ні, точно ні. У мене вже є план. Добре. Перезадати тобі запитання? Ні, продовжуємо. І після того, як я навчилась catch the moment, catch my feeling, я зрозуміла, коли я вигоріла, коли це криза моя особиста, я зупинялась в той момент, просто змушувала себе або взяти 3 дні паузи, або десь поїхати відпочити, приключитись, чи ще щось, відійти, зробити декілька кроків назад, подивитись на ситуацію, там, на роботу, на будь-що, з іншої точки зору. Тобто, абсолютно з іншої сторони. Не так, як я це бачу. А я дуже часто користуюсь таким лайфхаком. Якщо мені не зрозуміла якась ситуація, наприклад, з опонентом, я ставлю, закриваю очі, ставлю себе на його місце і намагаюсь уявити, що він відчуває і що він зараз думає в цей момент. І це мені дуже допомагає, тому що я таким чином класно розумію людей. І так само тут. Я дивлюсь на все, що відбувається з іншої точки зору, і мені здається, Боже, вона ж скажена, вона – це я про себе. І все, і я просто змінюю, щось змінюю в цій ситуації, так. Це в тебе такий спосіб, яким ти користуєшся, так, який тобі дуже допомагає виходить. Угу. Хочеш його зберегти і надалі? Так. Як спосіб. Мені в цьому подобається, що ти тоді краще розумієш нас, інших. Угу. Принаймні, ти робиш зусилля, аби нас зрозуміти. Ну, це просто цінно. Для мене це цінно знати. Я тоді повернуся вже до не бізнесових, можливо, речей. Ми до початку цього говорили про музику, про те, як музика впливає на тебе, про те, як музика впливає на мене. Ми говорили про інструментальну музику, ми говорили про вініл вдома, про якість звуку. А що ще так впливає на твій добробут і на твою якість життя і на твою задоволення від нюансів життя? От, наприклад, як цей звук, який ми зараз з тобою чуємо. Для мене дуже важливий особистий простір. Дуже важливий. Змалюй. Мається на увазі, що інколи мені потрібен час побути тет-а-тет самим собою. Для того, щоб себе почути, для того, щоб себе відчути, для того, щоб зрозуміти, знову ж таки, свій стан. Друге, що... До речі, знаєш, як я до цього дійшла? Ні. Зараз розкажу. Дуже актуальна тема, всі Давай. Зараз це бачать. Як полюбити себе? Угу. І взагалі, чи любиш ти себе? Я вдивилась на все це раніше і думала, про що взагалі говорити? А раніше це коли? Тобі зараз 30, і раніше це? Ну, це десь 25 я почала. Угу. Я думала, якась фігня. Але враховуючи потім, це вже, звичайно, я працювала багато над собою, аналізувала свої вчинки, свої відчуття. Я зрозуміла, що насправді в мене багатезно комплексів, що я не впевнена в собі, чи ще щось. І це допомогло мені, звичайно, зростати, працювати над собою. Тобі допомогло зростати, з'ясувати, де в тебе є зона росту. Так. Угу. І тому ось це відчуття себе, воно для мене є дуже важливим. Якщо я, наприклад, коли приймаю якесь рішення, я завжди себе питаю, що я зараз відчуваю, або уявляю, як це буде, коли, наприклад, рішення вже прийняте, і знову ж таки питаю себе, що тепер я відчуваю, вже будучи там в такому положенні. І це теж мені допомагає зрозуміти, що мені приносить задоволення, що мені подобається, що не подобається. Тому що, наприклад, моя думка, що проблема нашого покоління і взагалі нашої ментальності, що ми не знаємо дуже багатьох випадках, чого ми хочемо. Uh-huh. Фільм всі бачили з Джулією Робертс «Збіжавшая невеста». Uh-huh.
як вона не розуміла, які яйця їй подобаються, як вони мають бути приготовлені. Чи це там скрамбл, чи це яєшня, чи це там глазуня, чи щось таке. І насправді просто ми взагалі про це не задумаємося, що нам подобається. І коли я усвідомила, що от ти, наприклад, запитав мене просто, від чого, що для мене важливо. Та що для мене важливо? Це що? Бути, не знаю, чистою, хайною. Але ні, насправді. Насправді це дуже глибоке питання, тому що не всі люди навіть знають, від чого вони отримують задоволення. Вони роблять те, що всі роблять. Вони роблять, тому що там в п'ятницю всі йдуть в бар, і ми йдемо в бар, бо від цього отримаємо задоволення. Останній час я дуже фільтрую взагалі все, що я роблю. Тобто ти свідома того, що ти робиш. Так, перш ніж це зробити, кудись піти, з кимось зустрітись, я себе перш за все питаю, я хочу цього чи ні? Це нова модель мислення. Це абсолютно, ну, для мене це навіть нова модель мислення. І, до речі, це мені мій друг допоміг в цьому розібратись, коли я не встигала нічого. І, знову ж таки, це був мій ще один якийсь такий кут, куди я забігла з точки зору свого ресурсу і своєї енергії. Я була вже така дуже стомлена. І я запиталась у друга, кажу, як ти все встигаєш? А він такий дуже великий бізнесмен. І він каже, дивись, в мене одне всього правило. Я завжди роблю те, що мені або подобається, або те, що мені корисно. Все інше, каже, мені це не цікаво. Каже, от ми з тобою там зараз обідаємо, тому що я отримую від цього задоволення. Mm-hmm. Я знаю, каже, що це не приносить мені гроші, це не приносить мені ніякої користі. Це в кайф. Але це мені в кайф. І так склалось в моєму житті, що я... Ну, я завжди дуже відкрита, і я люблю допомагати людям, я людина, яка віддає. Uh-huh. І в цьому я трохи зайшла задалеко, бо я почала робити в більшій мірі те, що від мене хочуть, а не те, чого дійсно хочу я. І коли я це усвідомила, я зрозуміла, що 60-70% свого часу я роблю те, що я не хочу робити. І сьогодні я прийшла на це інтерв'ю, бо я дійсно отримую від цього задоволення, тому що ти мені приємний. Цікавий, ти мені приємний. Я пам'ятаю наше спілкування під час франчайз-кемпу і, ну, взагалі. І тому для мене це... От я просто прийшла відпочити, якщо чесно. Ну, класно, мені приємно. І коли я почала, вибудувала таку, як то кажуть, стратегію... А коли ти почала цю стратегію життя робити? Ну, мені здається, перший раз, коли я поїхала в Індію, це вже був такий досить свідомий крок, щоб щось змінити. І це який рік приблизно? Десь 2017 чи 17, певно. І тоді ось ця стратегічна модель з'явилася в тебе, ти почала її якось адаптувати до себе? Не одразу, ні. Зараз я тобі розказую, що це є стратегічна модель. А тоді це було просто, я щось відчуваю, не знаю, що робити, куди бігти. Гарно, негарно себе почуваю, щаслива, нещаслива, потім думаю, боже, нещаслива, потім взагалі в депресії. Хочеться плакати, завжди хочеться плакати, стомлена, не стомлена. Так багато в тобі всього. В мені було так багато всього, що я взагалі не могла розібратись, хто я, що я, чого я хочу. Так, я наче там працювала, наче все окей. В мене є друзі, теж наче все окей. Але я все одно нещаслива, от щось мені заважає постійно. І правду кажуть, нещодавно була в мене лекція на одному з заходів, і в мене дівчина запитала, скаже, от порадьте. Де мені зустріти свого хлопця, своє кохання? Тому що я нещаслива. Я кажу, стоп, почекайте. Як це? Кажу, у вас нема хлопця, і ви нещасливі. Кажу, в першу чергу ви маєте бути щасливі саме з собою. Кажу, те, що у вас з'явиться хлопець, це нічого не змінить. А як ти віриш, що можна, так почути? Стань щасливою спочатку самостійно. І зразу стати щасливою самостійно. Я чула це сотні разів. Але я цього взагалі не чула, не розуміла, і воно йшло просто повз мене. Але в якийсь момент, ну, відбувся ось цей такий клац, щелчок. Було щось не так, що довелося почути щелчок? Так. Щось було не так. Було не так. У мене така була трохи така серйозна депресія, там, із різного. І зазвичай депресія – це той стан, який тобі кваліфікує лікар, психіатр або психотерапевт. Ми самі часто собі можемо сказати, я був в депресії. Просто хочу кваліфікувати,
Це було так, через так, рік. Так. Пробач, я не знаю, не знав цього. Якщо ти не хочеш про це говорити, ми не будемо. Ні, абсолютно нормально. І насправді це був перший раз, коли я потім після цього поїхала в Індію, тому що я просто не знала, що мені може допомогти. І я робила, чесно кажучи, все. Я ходила до психолога, до психіатра, абсолютно різне. Єдине, що я не робила, це я не пила ніякі ліки, там нічого такого. От. А потім мені розказали, що є така Індія, і ж там можна чомусь, чогось навчитись. І я подумала, ну окей, воно мене вже не врятує, але окей, поїду, подивлюсь, що там. І отак я потрапила. І почалися зміни. І почалися зміни, так. А що тебе, от вже X років по тому, зараз, що тебе залишає от в цій моделі, яку ти тоді почала віднаходити, потім сформувала, тепер вона адаптована, це твоя модель. Що тобі, знаєш, які результати твого життя дозволяють тобі залишати цю модель з собою? Моє самопочуття, моє відчуття себе, моє усвідомлення себе. Як ти себе почуваєш? Класно. Я просто зараз так класно себе почуваю, що ти навіть не уявляєш. Не уявляю. Я так хочеться, знаєш, це ж не алгоритм зовсім. Мені хочеться навіть трошки, знаєш, цього такого щастя, такого, ну, якогось супервідчуття. Звичайно, що я нещодавно народила, в мене, можливо, ще там б'ють гормони. Але тим не менш, ну, все одно, це вже немає отаких, знаєш, там, різких злетів і падінь, там, наприклад, настрої. Це схоже на sustainable happiness. Так. Тобто я знаю, що воно, звичайно, що купа ситуацій, які теж мене там засмучують чи ще щось. Але я знаю, що я не буду, прийдучи додому, сумувати із-за цього. Ти сказала, що в тебе був друг, який тобі в якийсь момент також допоміг там запитанням, там, можливо, не треба стільки вже віддавати, там, подивитись на щось. Як люди, яку роль люди зіграли в твоєму ось такому становленні? Які люди саме, як саме зіграли цю роль? Коли тобі вдавалося брати те, що тобі ці люди давали, а коли не вдавалося? Я взагалі вважаю, що люди – це, ну, це такі наші провідники, наші вчителі. Без людей складно було б навчитися чогось. І навіть усвідомити себе без людей поруч теж було б складно. Ти запитав, чи завжди я їх чула? Ні, не завжди. Дуже багато разів мені казало одне і те саме, але я якось, ну, я навіть блін, от... Чи була ти не готова? Певно, що так. Для кожного усвідомлення або для кожного кроку розвитку необхідне щось. Ну, ти не маєш бути до цього готова однозначно. Я теж так думаю. І, можливо, я просто не була готова, тому і не чула. А як ти вважаєш, така фраза, тобі даються ці виклики, з якими ти можеш впоратися? Вона валідна для тебе? Ну, враховуючи те, що я зараз тут сиджу, так. Це схоже так. А ти можеш це також про інших людей сказати? Що ти бачила, як вони проходили через якісь надскладні виклики і змогли все ж таки з ними справитися? І що це теорія, яка правдива? Бачила. Бачила і таких людей, бачила, і сама була такою. І я знаю точно, що робота над собою і час можуть абсолютно все. Як ти до часу ставиш? От зараз мені 35 стало, і в мене був момент, я прям... У мене був просто фізичний жах. Я подумав, боже, це ж вже, напевно, це класична історія 35-річних. Зараз мені 35, це значить половина. І стало дуже фізично, на рівні тіла страшно. Я подумав, поміркував, помалював. І з'ясував для себе, що часу ще дуже багато. Я ще можу 5 кар'єр зробити, якщо сильно захочу. Або присвятити життя... одні конкретні речі, або ж більше 3 так точно, там, по часовим цим класичним проміжкам, 7 років, а зараз вже 5 на кар'єру, на бізнес, або ще на щось, багато чого спробувати. І я заспокоївся. І час став моїм другом. Як ти до часу ставишся? От з часом я ще не знайшла. Ми ще не подружились, скажімо так. З часом у мене проблеми завжди, тому що він настільки йде швидко, і я намагаюсь його втримати, намагаюсь його відсмакувати кожного його момент, але він
настільки швидко для мене плине, що я не розумію, як взагалі. Але, знову ж таки, повертаючись в Індію, я навчилася його трошки зупиняти за допомогою медитації. Супер просто. Коли ти, в принципі, відчуваєш себе надлюдиною, яка, ну, дійсно вміє зупиняти час. Ти, мабуть, дивишся зараз на мене і думаєш, боже, про що? Ні, взагалі? Так як я проходив і курси, і займався трансцендентною медитацією, то щось я можу тут, I can relate, так сказати. Угу. Але точно не твій досвід. Тому цікаво, як це в тебе, як ти зупиняєш час. Ну, я можу зупиняти час тільки в медитації, тільки в такий статичний, як то кажуть, момент. А так, звичайно, він дуже швидко йде, дуже швидко плине. Ти знаєш, мені зараз 30, і в мене з'явилася дитина. І я завжди мріяла бути молодою мамою. Дійсно молодою. Але в мене якби не вийшло бути молодою, тому що... А зараз молода мама? Ну, зараз молода, але хотілося б, щоб зараз вже, наприклад, дитині було 10 років. І оце для мене молода. Тому... Але все в свій час. Я не була готова 10 років назад до дитини, і 5 років назад, і 2 роки назад я теж не була готова. І лише зараз, коли з'явився в мене син, я зрозуміла, що тільки зараз я по-справжньому готова, і це настільки свідомий крок, і що тоді ти дійсно отримуєш від цього задоволення, і воно проходить так, як має проходити, а не там, це для мене не тягар. Ну, і це стосується не лише дитини, це стосується абсолютно всього, роботи, бізнесу. Якби я, наприклад, зробила свою справу, я спочатку, чесно кажучи, дуже сумувала, думала, це ж якби я от в 20 років додумалась до цього, то я б вже б мала, і вже б в мене була компанія. Та ні, нічого б я не мала, якщо чесно. Тому що в 20 в мене не було такого досвіду, як в 25. І тому абсолютно кожен час, він відповідає твоїй готовності до нього. Ти знаєш свою місію, з якою ти в цьому світі знаходишся? Різкий прихід. Це просто настільки... Ти серйозно про місію? Я дуже серйозно, так. В мене є навіть логіка, чому я зараз це питання задав, після того, як ми поговорили про час, про твого сина і про готовність. Про місію? Ну... Я, звичайно, я точно не знаю місію життя, тому що сьогодні вона може бути одна, завтра інша. Але я точно знаю, що є... Блін, таке складне запитання. Капець. Дуже складне. І дуже таке це занадто глибокі питання. Окей. Так не можна. В якийсь момент я для себе з'ясував бачення свого життя і те, що мені здалося на той момент як місію, і воно досі мені імпонує. Я працював зі своїм ментором над цим питанням, і в якийсь момент вийшло так. Я хочу жити в такому соціумі, якому я хочу жити, якому мені добре, якому мені класно. І бути оточеним тим, що я хотів би, щоб мене оточували. Так, я усвідомлю, що оточувати мене може дуже різне, що світ, real life, він не тільки такий, як я хочу, щоб була моя бульбашка. Але я би хотів в якомога більшій кількості людей, яким я зможу дати, допомогти, що зробити? Посилитися, розкрити таланти, для того, щоб створювати ось цю екосистему, яка і мені також приємна і подобається. Значить, посилитися, розширити і розкрити свої таланти, трансформуватися. Моя персональна трансформація просто зробила мені клік. Я би хотів, щоб це далі ширилося. І я взяв собі, думаю, клас, я погоджуюся з цією місією. Вона виглядає як моя. Допомагати іншим трансформуватися. І думаю, може дати цьому кількісний якийсь, знаєш, смарт, кількісний якийсь параметр. Думаю, ну там, допомогти трансформуватися мільйону людей. Це можливо... Не знаю, не впевнений на цьому етапі. Тоді якомога більшій кількості людей. От я так собі з'ясував свою місію. І цей продукт в тому числі, він і для мене, звичайно, але я би хотів, щоб завдяки цьому і люди також могли трансформуватися. Ось так. А про твою місію через секунду. Um...
Так, як би до цього підвести? Я, ну, можна сказати, що в тебе був в житті досвід, який тобі допоміг з'ясувати свою місію. В мене в житті був досвід, який дійсно допоміг мені зрозуміти місію, принаймні на цьому етапі свого життя. Моя місія – це допомагати іншим, але допомагати не лише там матеріально, але і допомагати розкрити себе, розкрити свій потенціал, полюбити себе, подивитись на себе з іншої точки зору. Наприклад, я займаюся ювелірними прикрасами, і я дуже вірю і дуже хочу, щоб жінки любили себе, для того, щоб вони бачили себе такими, які вони є, які вони особливі. Тому що я дуже засмучуюсь, коли приходять абсолютно класні, унікальні, особливі, супергарні жінки, і вони кажуть, ні-ні, я тут там не ношу, бо тут я ніколи там не відкриваю шию, або там в мене завеликі вуха, тут таке я не ношу, ні-ні, мої руки, давайте краще ви бачили мої пальці. Я дивлюсь, боже, думаю, у вас класні пальці, у вас, ви така гарна, ви така натхнена, ви така взагалі. Ну, про що це? Це про якісь комплекси, якісь стереотипи, хтось десь комусь щось колись сказав і все. І дуже багато жінок, вони ну, не бачать себе ззовні, з іншого погляду. Зазвичай про них кажуть набагато краще, ніж вони думають самі про себе. І це так, ну, мені прям болить від цього, реально, тому що я кажу зараз про жінок, тому що я працюю здебільшого з жінками, і для мене це якби дуже така наболіла, важлива тема. І я дуже хочу, щоб вони бачили, блін, які вони круті взагалі, що вони роблять, на що вони здатні. Бо багато, навіть там виховання дітей, багато хто якби відноситься до цього, ну, виховали дитину і виховали. Боже, це ж величезна робота, це взагалі дар. Я вважаю, що це просто Божий дар виростити дитину, тому що це надзвичайно складно. Якщо це 2-3 дитини, то це взагалі. І для мене жінка – це, ну, це не просто там людина, яка, да, продовження має, дає продовження життя. Це, і неважливо, що вона робить, народжує чи дітей, чи вона працює, чи кожна особлива. І немає ніяких трендів, краси, законів, там, якою ти маєш бути доброю, не знаю, там, щирою, нещирою. Ти така, яка ти є. І якщо ти говориш погані слова, то говори, це значить, ти самовиражаєшся так. І це теж кльово. І ми маємо всі до цього звикнути. І не жити в цих рамках, як має бути отак добре, а отак погано. Немає добре чи погано. Так, звичайно, ми говоримо про там моральні, нормальні всі закони, тобто там не вбивати, не красти. Але відчувати себе – це дуже важливо. Бо від того, як ти відчуваєш себе всередині, і взагалі відбувається все твоє зовні. Що найбільше допомогло тобі зрозуміти, як саме вміти себе відчувати? Як саме вміти себе відчувати? Ну, медитація мені допомогла. І ще питання, як я себе зараз відчуваю? І ще одне питання, про що я зараз думаю? Наше мислення... Ти ставиш собі запитання, як я себе зараз... І ти ставиш собі запитання, про що я зараз думаю? Так. Це найлегший взагалі вихід... не завести себе там в якісь депресивні думки, чи тому що все, що відбувається, абсолютно залежить від нашої голови, від того, що ми думаємо. Якщо ми думаємо, ну, позитивно, там, класно, то, звичайно, все ми посилаємо всесвіт, і воно все відбувається, реалізовується. А якщо все погано, то все і, в принципі, буде погано. Знову ж таки, це наше відношення до цього світу. Воно або гарне, або погане. І... ну, буває у кожного в житті, я впевнена, така якась ситуація, яка постійно в твоїй голові, яка, про яку ти постійно думаєш. Більше того, те, що ти думаєш, насправді те, що є в реальності, це ще півбіди. А от те, що ти надумуєш, а я надумаю, ой, багато, бо я така креативна, і вона взагалі дуже уявлення гарно працює. Фантазія суттєво про... Фантазія так суттєво взагалі моя іде, що колись я просто сиділа в машині, щось я не пам'ятаю, щось чекала, і почала про щось думати. І через 15 хвилин я зрозуміла, що я вже сиджу і плачу. А із-за чого плачу? Бо надумала собі. А надумала, воно реальне чи нереальне? Ні, нереальне, це просто надумала. Це якісь мої страхи, або якісь мої переживання з минулого, або там ще якась дрібідень, яку я просто собі надумала. І я зрозуміла, ну так, взагалі, стоп, звідки ці думки і на що вони мені потрібні? Тому я почала себе питати, про що я зараз думаю.
І чим більше разів за день я задаю собі це питання, тим більше я контролюю свої думки, і тим більше я позбуваюсь цих всього такого, можливо, поганого, чи того, що може тебе спустошити. Ми їздили з Наташкою на Панчакарму в Індію, і у нас був прекрасний, це юрведичний лікар, Бест. Він такий добрий, і мені так хотілося просто з ним поруч сидіти. Щоранку він ставив нам одне запитання. Ви щасливі? Щоранку. І тепер це у нас з Наташкою майже ритуал. І це так здорово, що в тебе теж є таке запитання до себе. Воно так спрощує статус-кво, ясність, де я зараз знаходжуся, в якому стані я зараз знаходжуся. Я також хотів сказати, запитати, окрім цього запитання, про що я зараз думаю? Чи ти запитуєш себе, чому я про це думаю? О, це вже щось новеньке. Тепер. Чому я про це думаю? Ні, таке запитання я собі не... А, ну, до речі, так, да, це цікаво. Це дає тобі змогу прослідкувати, звідки воно прийшло до тебе. Ну, окей, хай буде. Я далі хочу... Але я спробую. Вибач, а ти так робиш? Я так, ну, в мене просто і робота моя така, тобто я ж з людьми працюю, і так як я допомагаю з трансформаціями організаціям або персонально людям, то це основне запитання майже для пошуку контексту. І я його собі задаю часто, звичайно, і тобі, якщо ти мій клієнт, наприклад, або візаві. Чому саме? І поїхали з контекст, звідки взагалі сформувалася або ця проблема, або чому я так про це думаю. Все правильно. Наш подкаст називається з тобою... Як ти думаєш, от чому ми так про це думаємо? Звідки воно взялося? І, ну, от. Треба ж знати, звідки ноги ростуть. Так, я люблю контекст. Це, для мене це створює ясність. Так. Як минуле вплинуло на сьогоднішнє, і як цим скористатися для рішень в майбутньому. Ну, така, напевно, простенька модель. От. Наступну частинку хочеться, знаєш, про що? Про твої принципи поговорити. В якому ракурсі? Ти як Лера? Якась. От мені хочеться запитати... Що найкрутішого для тебе, найофігеннішого, найщасливішого в тому, щоб бути Лєрою Гуземою? Що найофігеннішого в тому, да, в тому щоб бути тобою? Я тобі розповідала, що я тут самопізнанням займаюся, і я все про себе знаю, і тут таке питання мене просто ставить в кут. Класно, давай посидимо тут. Ну, чому класно? По-перше, тому що мене оточують класні люди. І можливість з ними знайомитись. Але насправді можливість з ними знайомитись – це не тому, що я якась Лєра, і я маю можливість з ними знайомитись. Кожен з вас, абсолютно кожен має можливість знайомитись з усіма. І це теж, до речі, був такий для мене, це теж змінило мені життя, якщо чесно. Можливість знайомитися з усіма. Так. Я була дуже сором'язлива. Я взагалі не уявляла раніше собі, що можна так до незнайомої людини підійти і познайомитись. Ну, тобто для мене це було щось абсолютно незрозуміле. А коли я почала працювати журналістом, то там була це моя робота – підходити до незнайомих людей, заводити з ними розмову. Проходити через свій страх. Так. І для мене це була просто катастрофа. Абсолютно. Я після першого дня роботи на телеканалі, я прийшла додому, чи не додому, в готель, і я просто почала плакати. Тому що для мене це був такий надзвичайний стрес. Ти просто собі не уявляєш. Я тримала мікрофон, в мене дрожали руки, і в мене просто крапля поту по спині, розумієш? Але згодом, коли вже це був... Ну, це для мене потім вже, звичайно, було як нихати повітрям, знайомитись з новими людьми, то я зрозуміла, скільки взагалі можливостей, скільки досвіду, скільки класного знання дає нам ось ця можливість знайомитись з іншими людьми. Навіть наша сьогодні з тобою розмова, я впевнена, що я вийду після цього, і в мене вже багатенько думок, якщо чесно, тому ти теж змінив мене в чомусь однозначно. І тому... Класні люди, які мене оточують, з якими я вже відпрацювавши той момент
знайомства і контакти, які і друзів, близьких мені людей, які, яких я маю сьогодні, то я вважаю, що це супер класно і супер цінно, і я люблю кожного з них. І робота, наприклад, вона дає мені супер ресурс знайомитись з новими людьми. Mm-hmm. Я обожнюю це робити. Коли в мене є вільний час, я завжди виходжу в зал, працюю просто з клієнтами, які приходять, і отримую від того насолодження. Значить, найкраще в тому, щоб бути Лєрою Гузема, це ось така фантастична можливість з абсолютно різними і часто вкрай цікавими людьми знайомитися і будувати далі ці стосунки, знайомства. Це багатство. Ну, це одне з. Угу. Так. Що ще хочеш сказати? Ну, багато чого. Ну, наприклад... Класно, що багато чого. Да, класно, що багато чого. І зараз, боже, я вже так посміхаюся. А ти соромишся, чи що, ні? Да, трохи соромлюся. Серйозно. Ну, тому що, ти мене запитав... Давай я тебе відбалансую і поставлю запитання з іншої сторони. Що найскладнішого у тому, щоб бути тобою? Так. Це складно, я тут про щастя, про вже такий. Ну, добре, якщо серйозно, то в мене було багато викликів у житті. І я чесно зізнаюсь, деякі з них я навіть думала, що не переживу. І мені було надзвичайно. Мені було так складно, що так складно, навіть не хотілося жити в якісь моменти. І і певно, це найскладніше. Те, що коли з тобою стається щось, що від тебе не залежить, і ти маєш через це пройти. І не можу сказати, що я стала сильніше чи ще щось від того. Просто... Але це найскладніше. Це найскладніше, так. А є шанс з цим зараз впоратися? З тим, що щось... Вже є щось, що є найскладнішим для тебе, і є щось, що є щось, чого багато є, що є найпрекраснішим в тому, щоб бути тобою. І воно балансується в оптимістичну сторону в житті. Так, однозначно. Просто насправді з часом всі ці виклики ти починаєш інакше до цього ставитись, і в тебе взагалі навіть змінюється філософія життя, змінюються твої погляди на якісь речі, змінюється твоє ставлення до них. Тобто ти знаходиш такий шлях, завдяки якому ти можеш жити далі. І це, певно, допомагає. Що зараз створює для тебе ресурси в житті? Ресурси не матеріального характеру, а коли я Лєра, якщо я Лєра, коли я ресурсна, коли ти ресурсна, це що означає? І звідки цей ресурс створюється? Хто, що, які твої дії його створюють? Ну, ресурс енергетичний, так? Насправді я можу подивитись просто на сонце і побачити там декілька гарних хмариночок. А ще якщо я щось там уявлю в цих хмариночках. А уява в тебе багато? Уява в мене багато, так. То мені вже стає якось добре. Звичайно, купа всього і не лише всього, а люди, теж перш за все люди. Чоловік, син, люди, які мене оточують, моя команда, мої друзі, мої близькі, мої родичі. Ти зараз теж наповнюєш мене. І насправді бути в ресурсі, просто треба правильно розподілити усі сфери свого життя, щоб все було в гармонії та в балансі. І тоді достатньо легко бути завжди в потоці енергії. Спорт, знову ж таки. Спорт дає дуже багато енергії. А з чого складається в твоє це колесо життя? Чим воно наповнене? Ти, робота, чоловік, син, рідні, друзі, соціальне життя, спорт. Так, робота ти назвав? Назвав, так, справа.
займатися те, що приносить мені задоволення, це може бути якісь хобі, ага, не знаю, хобі, так. Щось творче чи не творче, приділяти час собі, це мається на увазі, дозволити собі годину, наприклад, сходити на масаж. І побути наодинці. І побути наодинці в цей момент. Або навіть поспати лишню годинку клас. Зранку. Вона, напевно, не лишня. Вона зовсім не лишня, але абсолютно, абсолютно все. І тоді ти кажеш, збалансувати це колесо так. створює для тебе такий досить гармонійний стан, в якому ресурсність висока. Так. А ось це колесо життя. Зараз хочу запитати про те, як змінювалися твої думки про те, чим воно наповнене. Чим воно наповнене? Вони змінювалися. Насправді все почалося з того, що я знаю, чим раніше це колесо було наповнене. Воно було наповнене роботою і все. І мені здавалося, що це єдине, що дає мені дійсно ресурс. Мені дійсно це дає ресурс, але коли це щось одне, і ти настільки, ну, сказати навіть сфокусований, це, певно, буде не те слово. Можливо, занадто сконцентрований і вилетіло слово. Таке слово класне було. У нього є англійський замінник? Типу over-dedicated. Да, певно, що over-dedicated. Да, це воно. І все одно, постійне, коротше, рано чи пізно воно тебе трошки з'їсть. Все одно, треба баланс. Я зрозуміла, що без нього ніяк. Звичайно, що в певних життєвих ситуаціях, періодах треба щось там, щось додавати, щось забирати. Все має бути по відчуттю. Якщо я розумію, що мені там чогось забагато, ну, нічого не зміниться насправді, якщо я там декілька годин присвячу чомусь іншому. Це відкриває для мене один з твоїх важливих принципів, який є цим принципом балансу. Ти десь всередині нашу розмову про це вже говорила. Зараз ми, знаєш, через деталі з'ясували, як саме цей принцип балансу спрацьовує. І мені досі відгукується одна з історій з твоїм другом, який тобі сказав, слухай, я роблю або те, що мені дуже подобається, або те, що мені корисно. І тоді я не перероздаю себе. А ти розповідала про те, що ти перероздавала себе в якийсь момент, бо дуже хотіла віддавати. І це дисбалансувало. А потім модель змінилася. О. Я зрозуміла просто таку класну штуку. Коли я не в ресурсі, я й віддавати мені немає чого. А я люблю віддавати, щиро люблю віддавати. Тому, коли я щаслива, коли я в ресурсі, я можу віддати набагато більше і набагато не лише більше енергії, а ще й більшим людям. І взагалі я можу зробити купу чого, коли я є в ресурсі. Але все починається з мене. І ось це найголовніше усвідомлення. Тому що все наше оточення, все, що відбувається навколо, воно все починається з нас. Якщо змінюєтесь ви, то змінюється і ваше оточення. Я не маю на увазі, 100%. Що одні люди приходять, інші уходять. Ні, я маю на увазі, що навіть ці люди починають змінюватись, ті, які навколо вас. І це круто помічати ці зміни, це, ну, дуже цікаво. І потім підказувати цим прекрасним людям, що тут і так, ти або ти змінився, або змінилася. Так. А коли вони ще бачать ці зміни і розуміють, що ага, там до мене інколи підходять, Валерія, там ви мені тоді дали таку пораду. Боже, я навіть не пам'ятаю, яку пораду, що я там дала. Але щось, певно, в якийсь момент, знову ж таки, просто всьому свій час. Я впевнена, що я нічого такого не сказала, але просто це був важливий момент, саме той момент, коли ця людина мала змогу це почути. От і все. Я хочу розширити питання принципів трошки і, знаєш, запитати так. Що ти готова терпіти в інших людях? А на що терпіти? Клас. Дякую. От які мої, назвемо це, зони зростання, бо риси, які мені притаманні, але вони тобі не цікаві, складні або неприємні, але інші мої риси тобі приємні. Але мій баланс такий, що тут плюсик, а тут мінусик. І мінусики мої ось такі. І з чим ти готова бути? Що для тебе нормально, знаєш, в формулі людини? Угу. А з чим не готова бути? Розумієш моє питання? Ну, я розумію, але це дуже складно. Це світ не можна виміряти. Ні. От але все. Є речі, які ти можеш або не можеш з ними бути. Ну, звичайно, є речі, які, з якими я можу бути чи не можу. Ну, нетолерантність, наприклад. Мені складно з такими людьми.
Безвідповідальність тобі як? Тут полегше. Угу. Просто, розумієш, знову ж таки, добре, продовжуємо принципи. Я ставлюсь до людей, я сприймаю людей такими, які вони є. І треба розуміти, що ну, змінювати в них нічого не треба. Ти просто для себе розумієш, там, що ти можеш прийняти в них, що не можеш. І тут вже стає просто зрозуміло. Ти йдеш далі в житті з цими людьми або ні. І все. Не треба нічого там, не знаю, змінювати чи там ще щось. Ви просто ну, на березі, там, якщо це колега або там хлопець, не знаю, дівчина, ви сідаєте і кажете, що я не готовий тут, та тут, та тут це робити там, або змінювати в собі. А він там каже, а я не готовий те-те-те-то. Ну все, якщо вони не готові, то все. Якщо готові щось там заради одне одного, наприклад, змінити. Щось стукало, так? Да? Так, да, щось постукало. Да, да. Нічого, якщо... Це хтось постукав. Як з шостого почуття, що... I can see dead people. А які чесноти ти найбільше цінуєш у чоловіках? Почуття гумору, доброту. А у жінок? У жінок? У жінок. Я взагалі люблю добрих людей, якщо чесно. От мені якось це досить важливо. Ну, добре, звичайно, що це поняття таке дуже широке. Там є багато складових. Але якщо в цілому говорити, так, да, то людина має бути добра. Добре. Ти добра людина. Ну, я так. Мені хочеться вірити в це. Хочеться вірити в це. Окей. Зазвичай, ближче до завершення, мені хочеться запитати про те, як ти собі вибудовуєш стратегії на життя і ставиш цілі, як змінюється спосіб, яким ти ставиш цілі, або вибудовуєш стратегії з року в рік. От ти думала про те, де ти будеш, або якою ти будеш, або що ти будеш відчувати, ну, нехай 9 місяців тому. І зараз ти там, де ти є? Як ти зараз будеш ставити собі ціль або задачу, або стратегію життя на наступний рік? Як ти до цього підходиш? Ну, взагалі, у всіх книжках пишуть, що треба робити так. Треба уявляти, мріяти глобально, і тоді воно здійсниться. Це правда. Це дійсно правда. Але в моєму житті не зовсім, не завжди так. В моєму житті інколи навіть реальність, вона опереджає мої мрії. Uh-huh. Це капець. Це погано. У мене навіть такий слайд є в одній частині там лекцій. Якщо... Як же ж там сказано? Якщо ваші мрії здаються вам реальністю, значить ваші мрії замалі. І оце абсолютно про мене. Uh-huh. Тому що я, не дивлячись на те, що я творча, там, з точки зору якихось життєвих ситуацій, я дуже приземлена насправді. І мені здається, якби не ось ця моя приземленість, то в мене б нічого не вийшло з точки зору бізнесу. Але... Креативна приземленість. Креативна приземленість. Книжка Валерії Гузяна. Боже, це треба записати, я тебе процитую. Креативна приземленість – це про мене, це дійсно. Про що ми говорили? Вибач. Про те, що мрії твої менше, ніж те, що створюється. Да. Те, що ти створюєш вже. Так, мої мрії менші, але просто я дуже часто мрію, наприклад, про щось, що мені взагалі не треба. Ну, якби я розумію, проходить півроку, я розумію, що... Але ж спочатку ти думаєш, що воно тобі треба, це ж тільки час розставляється на місце, і ти тоді знаєш, що це вже тобі не треба. Звичайно. Ну, коли ти, то, знову ж таки, пізнаєш себе, змінюєш, питаєш себе, чого ти хочеш. Бо інколи, знаєш, як, наприклад, ти думаєш, зароблю перший мільйон, і я буду найщасливішою взагалі. І що? Ну, потім ти думаєш, 10 мільйонів. Точно. От вони точно зроблять мене щасливою. 10 мільйонів. І що? І нічого. І так насправді, ну,
реально, це практика. Це я зараз процитувала одного чоловіка, який був зі мною в Індії. І от він встав і каже: я от все життя думав, що це зробить мене щасливим. Оце зробить мене щасливим. Я народив дітей, я одружився. Я заробив там просто, в нього величезна компанія. Каже: але що, ви думаєте, що я щасливий? Каже: ні. Я кажу, тільки зараз взагалі зрозумів, що мені там ось це подобається, а ось це не подобається. Ну, тобто, ось ці усвідомлення себе, вони теж змінюють наші мрії і нашу стратегію життя. Тому я, чесно кажучи, останнім часом живу сьогоднішнім днем і не зазираю, що буде завтра. От, але все одно... Змушую себе мріяти. Навіть трошки змушую. Змушую, тому що... А як ти приділяєш цьому час? Ти сідаєш і така: окей, зараз година я сама з собою, і я мрію сидіти і мріяти. І ти малюєш. Ні, якщо чесно, я чомусь мрію в літаках. От мені там мріється, реально. Я не знаю, може тому, що ближче до неба. Або мрію... Ну, це дуже рідко буває, коли я... лягаю спати, і мені не спиться. Ну, це, типу, прям дуже рідко, тому що, як правило, я тільки доторкаюсь до подушки, і все, і я вже сплю. Тому інколи перед сном. Угу. В літаках і перед сном інколи. Так. А скільки часу ти в цілому проводиш подумки? Ти просто міркуєш? О, завжди. Нічого не робиш? Нічого не робиш. Але міркуєш. Я завжди про щось міркую. Ну, якби, це ж наша голова. Знаєш, запланувала в календарі годину подумати. А, ні, такого нема. Такого нема. Тобто, думаєш тоді, коли просто завжди. Да. Ну, от, наприклад, я їду, поки я там в дорозі, я думаю. Або поки, не знаю. Не в телефоні сидиш, або в телефоні і думаєш паралельно, в тебе два стрімає. Ну, інколи, але ні. Все ж таки, телефон для мене – це навпаки не думати. Якщо мені треба трохи вимкнути мозок, я відкриваю Інстаграм. Для того, щоб просто отак. Окей, там... Там супер не думається, думаєш. Взагалі не думається. Для мене це класний спосіб переключитись і просто дати 10 хвилин, наприклад, голові відпочити. Тому що коли там нарада, зустріч і ще щось, просто я інколи відчуваю, як, мені здається, взагалі рухається мозок в моїй голові, і я розумію, що треба трошки камдаун. Мені допомагає спорт. Так. Мені допомагає, ну, але спорт – це, якби, там треба годину-півтори мінімум часу. А якщо так швидко перемкнутись, то, як правило, щось подивитись, якесь відео, чи погортати позалипати трохи фотографії. Добре. В мене ще тоді виникло запитання. Тако, блін, пропало з голови, ладно. Про Інстаграм згадав. Дружина хотіла поцікавитися. Вона відкрила бізнес рік тому, і зараз рухається, він успішно розвивається, вона його успішно розвиває, але є переживання. Справиться, не зможе, чи можна не займатися основною справою, щоб займатися цим. В який момент в тебе, Ліра, був, може, отакий клік, що ой, тепер я точно спораюся? Чи ти відразу вірила, що справишся? Ні? Ні, не відразу. А як? Я коли починала ювелірну справу, я ще продовжувала працювати журналістом, тому що, ну, звичайно, на початку нічого взагалі не приносить грошей. І там через 8 місяців після запуску бренду я зрозуміла, що я можу піти з телеканалу, тому що я можу там забрати ось ці там, не знаю, $300-500 з оберту для того, щоб там поїсти, не знаю, попити і десь відпочити. 8 місяців. А потім був якийсь момент клік, коли ти стала тією самою Лірою Гузема, яка тепер ти? Вибач, я скажу це так, як, ну, селебриті наша українська, відома, успішна. Пробач, я так. Так не люблю це. Да, тоді вибач. От. Ні, нічого, просто я, ну, якби, якщо чесно, я мене інколи навіть дивує, там, чому мене запрошують, наприклад, там, на інтерв'ю, чи розказати свій власний досвід. Ще стільки всього треба зробити. Але те, що ти вже зробила, це для них, і для нас, і для мене в тому числі. Чому ми запрошуємо? Те, що ти вже зробила, і як ти живеш і думаєш своє життя, воно цінне вже. Це я тобі просто повертаю, якби чому. Відповідь на питання, чому. Але ми повернемось до тебе, якщо ти не проти. Значить, 8 місяців знадобилося, щоб з'ясувати, що окей, зараз я можу,
вже самостійно. А потім на шляху був момент, коли різкий був скачок? Чи все плавненько? Ну, плюс-мінус плавненько. Але, ну, ні, було декілька таких прям... зараз навіть скажу. Декілька просто класних проєктів, які ми зробили, які мені дійсно дали поштовх. Один з них – це був благодійний проєкт, який ми зробили з фондом «Твоя опора» і по сумісництву з Машою Єфросініною. Це благодійне кольє. До речі, проєкт, яким я дуже пишаюсь, він працює і по сьогодні. Ми пропорували вже більш ніж 80 діточок і зібрали вже там майже 5 мільйонів гривень, передали. І ну, от прям я дуже пишаюсь цим проєктом, реально. Я дуже вдячна Маші Єфросініній за те, що вона колись сказала так, що вона просто не відмовила і сказала, о, прикольна ідея, давай зробимо. І також, до речі, другий це... Коли ж не збув? Ну, певно, коли сталася пожежа. Тоді, до речі, це теж був такий дуже серйозний період мого життя. Дуже трансформаційний. Цей момент мені дуже допомогли пережити люди. Ага. Я відчула таку просто, таку підтримку. Я не знаю взагалі, чи займалась би я зараз тим, чим займаюсь, якби рік назад я б не отримала стільки підтримки просто від людей, від моїх друзів, знайомих, звичайно, і від просто підписників, просто клієнтів нашого бренду, які дійсно там писали, ну, по-перше, вони готові були допомогти будь-чим, прибрати, не знаю, в шоурумі помити там після пожежі, допомогти щось відремонтувати. Там дизайнери писали, що давайте ми вам допоможемо зробити новий дизайн шоуруму. Там хтось писав, давайте ми вам допоможемо якісь матеріали завести. Ну, тобто, абсолютно. І я зрозуміла, наскільки взагалі підтримка одне одного важлива в житті. Ну, це просто капець. І це як друге дихання? Це не просто друге дихання, це друге життя. Коли ти це усвідомлюєш, тобі люди просто ладні потрувати, ну, я не знаю, ну, найцінніше, що взагалі є в світі, це ось ця людська підтримка. Клас. Я впевнений в тому, що люди хочуть допомагати. Я впевнений в цьому, і знаю. І іноді деякі з моїх клієнтів і близьких людей не просять. З різних причин. А коли там стається, що необхідність, я отримую допомогу, і так, вау, люди готові допомагати і хочуть допомагати. Так, це я... Боже, я і досі... От, до речі, це знову ж таки про людей. Я вважаю себе щасливою людиною, тому що мене оточують такі люди. Реально. Протягом дня в тебе є різні зараз елементи рутини твоєї, нової, оновленої, тепер як мами. На що твій день зараз схожий? Хоч на Барселону. Я просто розумію, що я ж дуже багато там щось думала, уявляла, і в мене не завжди виходить все складати слова в одне речення. Все просто чудово. Я дуже дякую. Ти жива, така, як є. Така, як є зараз, до речі. В мене й досі залишилося після вагітності. Просто така штука. Сидиш, все супер. Ти в ресурсі, ти все розумієш. Говориш, думки, все структуровано. Шух, білий лист. Після ковіду в січні, в цілий місяць, в мене була така штука, що я от зараз з тобою поговорив, сказав фразу, повернувся і забув, що я сказав. Забув. І це, бляха, страшна штука. Короткотривала пам'ять, просто вимикалася за півтора місяці, пройшло. І тепер в мене ефект такий. Я коли друкую, а чіпятуюсь, не помічаючи. Тобто це нова штука, і мені таке відчуття, що мені треба перевчитися, нейронні зв'язки перенавчити. Ну, я пишу, як я знаю, що я маю писати, а воно опечатується. І не знаю, що з цим робити. Очіпятується. Да, це післяковідна штука. Але то таке. Добре, повернусь до твоєї денної рутини зараз. Скільки ти спиш зараз? О, це складно. Ну, десь 2 і 2. Дві години? 2 години і 2 години. А потім ще 2 години? Так, да, і ще 2. Ну, десь в цілому, десь 6 годин. Ну, якщо все добре.
якщо там не болить животик і все таке. Що дозволяє тобі залишатися в тонусі при цьому? Знаєш, як, окей, та, я вроді 2-2-2, але нормально себе почуваю, класно. Угу. Ти щаслива, я це добре бачу. Якщо це частинка тонусу, класно. Можливо, є ще якісь речі, які тобі цей тонус допомагають підтримати. Інтелектуальний, емоційний, фізичний. Зараз, в ці дні. Чесно зізнаюсь. Жінки, які самі виховали дітей, от просто самі, без допомоги мами, там, не знаю, няні, чоловіка, просто їм треба, я не знаю, пам'ятник всім поставити, тому що це дуже складно. Бо коли ти з дитиною, в тебе немає взагалі нічого, ти не можеш нічого зробити, бо ти завжди дитиною. Тому, звичайно, дякую дуже там мамі, няні, чоловіку. Мені набагато легше, тому що в мене є помічники, які можуть мене відпустити, які супорти, які можуть мене не відпустити на роботу, що я можу продовжувати там свою справу і все таке інше. Звичайно, це набагато легше. Але може бути і інше. Може бути такий свідомий вибір, що, от, чесно зізнаюсь, я коли перший раз там за тиждень виїхала від дитини, я їду. І думаю, Боже, я себе просто вбиваю. Думаю, куди я їду? Боже, я вже так за ним скучу. Боже, я так хочу до нього. Реально, от материнські ці відчуття, вони супер сильні, по-перше. І по-друге, дійсно, завжди хочеться бути з дитиною. Але я розумію все одно, що, це мій, знову ж таки, вибір, що в мене є там ще життя, що в мене є робота, і я не готова наразі зараз бути 24/7 з дитиною. Але якщо це свідомий вибір, і ти готовий там 24/7, то це теж супер. Тобто, коли ти завжди з ним, це, я просто навіть не можу описати, наскільки це кайф. Чесно скажу, просто чоловіки, певно, на жаль, цього може так в усьому спектрі відчуттів не можуть якби це відчути. Кажу трошки тавтологію, але нічого. Супер. А як чоловік переродився як батько? Це патерніті, чоловіча сторона бути батьком, але він твій чоловік, при цьому, як ти бачиш цю зміну в чутливості або ще в чомусь? Не знаю, це в нього треба запитатись. А ти ж зовні дивишся. Ні, зовні нічого не змінюється. Угу. Хорошо. Цікаво було просто, як. Я чекаю, цікаво, як це. Як ти, як дружина, можеш спостерігати зміну свого чоловіка після народження. Добре. Я запитаюся в нього, до речі. Коли в мене будуть діти, я буду знати. Хочеться, знаєш, ще пару хвилин хочеться з тобою побути. Просто кайфово. Дуже спокійно, але при цьому дуже енергійно. Легко мені. Легко з тобою. І не треба придумувати запитання. Все просто флоу йде. Угу. Це мені якось круто. Про навчання твоє запитаю. Про те, як ти приділяєш час своєму розвитку, самопізнанню. Це ти пояснила. Угу. А інші типи навчань, будь-які справа твоя, бізнес-менеджмент, будь-який інший тип навчання, як ти обираєш, що ти хочеш знати? Все дуже легко. Я просто розумію, чого мені не вистачає. Я рухаюсь в тому напрямку. Наприклад, колись мені не вистачало знань в фінансовій сфері. Тобто для мене взагалі підрахунки грошей і бухгалтерія, і фінанси – це для мене був такий дрімучий ліс. І перше, я пам'ятаю, коли в мене з'явився бухгалтер. Перша наша зустріч там після якогось періоду роботи. Я зрозуміла, що ми взагалі просто на інших мовах розмовляємо, що я нічого не розумію, і я просто так робила, я кивала. Потім наша зустріч закінчилась. Я швиденько набрала фінансові курси онлайн, швидко, і пройшла трьохмісячний фінансовий курс, і супер. Я все зрозуміла, і я вже на наступній зустрічі вже розуміла абсолютно все, що таке P&L, як це все працює. Тут таблички, там таблички. Тобто ти можеш бути дуже цілеспрямовано в цьому сенсі. Так, якщо, по-перше, цілеспрямовано, по-друге, мені цікаво. Мені взагалі цікаво все, що я не знаю. Тобто, якісь нові сфери. Наприклад, останнім часом, це певно після Джо Діспенза, мені цікавий біохакінг мозку. Дуже класна така сучасна трендова тема.
яка розвивається, і зараз дуже багато різних і YouTube-каналів на цю тему, і книжок. Колись мені була дуже цікава медитація, я рухалась в тому напрямку, там самопізнання і все таке інше. По бізнесу, звичайно, там починаючи від маркетингу, закінчується фінансами. Ну, сьогодні просто взагалі ти можеш навчатись будь-де. Сидячи в машині, в метро, не знаю, десь в дорозі чи просто на роботі, всюди, тому що книжки, онлайн-ресурс просто величезний. Стільки інформації, бери все, що захочеш, вивчай все, що завгодно і просто розвивайся. Сьогодні це як ніколи легко. Угу. Особливо час пандемії, насправді, коли був, це була нереальна можливість рухатись вперед та розвиватись. Треба ще розуміти, що деякі взяли відпустку на цей час і подумали, а, треба трошки там відновити сили і, як то кажуть, видихнути, виспатися. Але я вважаю інакше. Я вважаю, що якщо ти стоїш на місці, ти не стоїш на місці, ти деградуєш, тому що світ рухається вперед, і час рухається вперед. І це треба усвідомлювати, тому що якщо ти взяв паузу, наприклад, не випустив там декілька колекцій, це не пауза, це реальна деградація, ти вже відстаєш. Це теж принцип твій зараз звучав. Ну, да. Один з, так. Їх багато, просто я їх ніколи не формувала прям в якийсь список. А якби ти писала книжку, про що б ти писала книжку? Про що б я писала книжку? Ну, декілька тем є. Значить, думала про це. Про самопізнання писала б. І про несправедливість Всесвіту. Дві окремі. Сама? Гострайтер? Ні. Сама? Ну, да. Ти знаєш, як? А коли б хотіла? Колись в мене був щоденник в школі, але мене ненадовго вистачило, якщо чесно. Все в голові, зараз все вже не в щоденнику, там, певно, в нотатках, в телефоні. Але просто така купа думок, інколи цікавих, які я просто втрачаю. Подумала і сама усвідомила, і думала, вау, як круто. Звичайно, що я для себе щось взяла, усвідомила. Але я розумію, якби це все, що відбувається в моїй голові, скласти в одну скриньку, покласти в одну кишеню, блін, це було б супер, там був би прям дуже крутий досвід. Але просто, ну, звичайно, що так складно. Це, наприклад, коли я хочу подивитись фільм або прочитати якусь книгу, звичайно, для мене дуже важливо там або зробити це по рекомендації, або прочитати рецензію для того, щоб розуміти, що це дійсно буде для мене корисно і що воно мені сподобається. Бо витрачати просто так час на нецікаву книгу або взагалі на щось, не знаю, на нецікавий фільм, який мені дасть просто zero. Тому для когось це буде корисно, для когось ні. Але саме для мене, мені було цікаво от по полочках все просто розкласти і в одному місці показати, що відбувається в моїй голові з моїми думками. Це складно насправді зробити, тому що вони отак. Мені би хотілося, щоб, якщо ми за рік з тобою побачимося, щоб я подивився, як ти інакше вже думаєш, як ти думаєш інакше, щоб ти зробила декілька кроків в цьому напрямку. А це не так буде складно. Тобі просто можуть інші люди допомогти з'ясувати, як саме написати книгу. Ти думаєш, і ти будеш це просто робити. Ну, ні, я, чесно кажучи, по-перше, це дуже особисте. Я б написала книгу для себе. А щоб її хтось інший прочитав? Ну, не знаю. Я не хвилююсь, що вони скажуть, що я там, що я скажена, але ну, це таке досить особисте. І насправді наше інтерв'ю теж дуже особисте. Якщо ти помітив, я прям інколи брала таку величеньку паузу перед деякими питаннями, тому що це дуже глибокі і дуже такі... Десь інтимні речі. Дуже інтимні речі. Прям от аж з глибини треба їх дістати. Я дякую, що ти діставала. І обирала діставати їх. Дякую тобі. Насправді це з тобою легко. І тому...
тобі чомусь хочеться відкритись. Насправді, я навіть трохи здивована, бо, як правило, я така трохи більш закрита на інтерв'ю. В мене немає думок, зараз, точніше, немає слів, в мене є мурашки. Я пропоную нам на цьому завершувати. Я тобі дякую. Я тобі дякую і нехай все складається якнайкраще для тебе. Добре? І тобі дуже-дуже дякую. Так, навзаєм. Клас. Стоп, знято? Так.